МВС повідомляє про звільнення Маріуполя від бойовиків. Активна фаза АТО в Маріуполі розпочалася о 4:50 п'ятниці. Бій тривав декілька годин, загинули четверо військовослужбовців, один поранений перебуває в тяжкому стані. Сапери розміновували декілька будівель у центрі міста. Втрати бойовиків так званої ДНР складають декілька десятків осіб. За останніми даними, силовики затримали 30 бойовиків. Розгромлений штаб угруповання ДНР, яке в Україні офіційно визнане терористичною організацією. В Одесі вшанували загиблих внаслідок подій 2 травня. Тоді внаслідок сутичок між проукраїнськими і проросійськими активістами загинули 46 людей. Більшість із них задихнулася під час пожежі в одеському будинку профспілок. Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Місто Ізюм, що на кордоні Харківської і Донецької областей, стало одним із пунктів, куди їдуть переселенці з міст зони антитерористичної операції. Тут їм надають тимчасове житло, грошову допомогу, харчі й медикаменти. За потреби люди можуть влаштувати дітей в школу чи дитячий садок. Піймали машину, заплатили всі гроші, які ми їх потребували, і приїхали голі й босі сюди. І ми прийшли сюди за допомогою, як далі жити. Ми тільки що ми отримали, що я плакала. Телефонний дзвонок, що їх там бомблять. Як там залишатися? Дитячу лікарню розбомбили, вулицю їхню розбомбили. Як далі там залишатися? Що? ЖД вокзал розбомбили, автовокзал розбомбили. Виїхали на попутках через Слов'яногорськ і тоді на Ізюм. А то вони вже 5 днів живуть тут, а без ніякої допомоги, навіть 7. США не направлятимуть військ до Іраку, заявив американський президент Барак Обама. Водночас він заявив, що розглядає різні варіанти того, як Америка може допомогти стабілізувати ситуацію в Іраку, де триває наступ бойовиків, пов'язаних з Аль-Каїдою. При цьому Обама наголосив, що розгляне такі можливості найближчим часом, але будь-які дії США мають супроводжуватися зусиллями з боку іракської влади. Тим часом понад 1000 новобранців з південної провінції Кербела в Іраку вирушили до Багдада, щоб приєднатися до боротьби армії проти наступу сунітських бойовиків-ісламістів. Це вже друга група з Кербели, яка за останні 2 дні прямує до столиці. У Єгипті прихильники нового президента Абдель-Фатаха Ас-Сісі відсвяткували його інавгурацію в Каїрі. Ас-Сісі переміг на виборах у травні свого суперника, лівого політика Хамдіна Сабаха. Ас-Сісі минулого літа очолив заколот, який привів до відсторонення від влади демократично обраного президента Мухаммада Мурсі, який зараз перебуває в ув'язненні. У Пакистані проблеми дитячої праці змусили уряд і неурядові організації запровадити декілька програм до Всесвітнього дня боротьби з дитячою працею. Уряд заявляє, що хоче вирішити частину цих проблем, щоб отримати торговельні преференції від ЄС на суму близько мільярда доларів. У Пакистані через бідність і важкі соціальні умови змушені працювати близько 10 мільйонів дітей.
У столиці Росії Москві суд засудив до довічного ув'язнення двох осіб, визнаних винними у вбивстві в 2006 році журналістки Анни Політковської. Ще троє підсудних засуджені до позбавлення волі на терміни від 12 до 20 років. Син Політковської і адвокат родини заявили, що як і раніше чекають, коли будуть знайдені ті, хто замовив убивство. Анна Політковська в своїх публікаціях критикувала дії Кремля і порушення прав людини в Чечні. Тому що нам, для нас, найголовніше знайти заказчика. Йде паралельне розслідування. У Москві в ГУМі в середу продавали футболки із зображенням президента Росії Володимира Путіна. Продаж організувала прокремлівська група під назвою «Все путем». Продавалося 15 типів футболок із зображеннями Путіна. На відпочинку в Криму чи його портрети з підписом «Найбільш ввічливі із людей». Натяк на вираз «Невідомі ввічливі люди», що закріпилися за російськими військовими, які здійснювали анексію Криму.